Громадським в Чернігові ми змогли сюди потрапити тільки з другого разу і тільки після повної деблокади міста. Місто було заблоковано майже місяць, практично на 360 градусів обстрілювалося, околиці його зараз понівечені. Люди сюди і вже вертаються, тому що в місті вже кілька днів не стріляють, тут немає російських військ, і російських військ немає у всій Чернігівській області, але люди звідси також і далі виїжджають. Виїжджають через те, що в місті досі є величезні проблеми з комунікаціями. Тут цілий місяць не було світла, не було зв'язку, не було води, і зараз в більшості міста так це все і не з'явилося. Але також виїжджають тому, що їм просто немає більше де жити. Багато будівель виглядають приблизно ось так. Суки, это Чернигов. Это жилой дом. Вы ебанутые твари просто, вы падлы. Вы просто будете гореть не в аду, дальше. Багато тут погибло. Тут стояла очередь у тому, в аптеці, то аптека була. І перший день війни аптека не відкривалась до 3 числа. А 3 числа відкрили аптеку. Тут була очередь, ото яма, там було кинуто. І там багато. Їхала я в скорий, так лежав мужчина з одорватою ногою. Ця картина мені запам'яталась на все моє життя. Вот так ни по ком не стреляют, ребята. Только что жилой дом просто прилетело. Люди в аптеку стояли. Просто. Я тільки крикнула самоліт, і все полетіло за секунду. Тут вилетіло все. Коробка, вікно, все вилетіло. І вазони, і розсада була, все отак перемішалося. Це все в крові було. Я тут залила всю хату була кров'ю. Як отак, фонтаном. Як била кров із вени. Оце лилося все. І я в такому була страху, що я не соображала, що я роблю. І ні болі я не чувствувала, ні страху не було. Оце все лилось, тут подушки були, одіяла всі, стіни, ця кров лється, і не соображу, що робити. Тільки вискочила, це кажу, спасіба, що перев'язали, а так би витекло б усе воно на світі. Я взагалі нічого, ні болі не чувствувала, нічого я не чувствувала. Отут була голова пробита, отут, оце ось шрам цей заростає. Отак текла кров з мене. У скору забрали, якусь мені штору дали, щоб накритися. Там весь там снизу, там не буду. Это снизу побитый весь в дырках. Были на Александровке, там на Белова с сыном. Помогали там старикам, привозили воду, такое, продукты. В дом зашли, только зашли, и залетела мина. Залетела сына наповал, и отца тоже кума тоже насмерть убила. Я чудом остался жив. Це вашого сина? Да, сын погиб. Хлопчику 19 год бы было в июне месяце. Да, такая ситуация получилась, негодяй. Да, дитяти только жить, а он тут погиб, бедный. Да, такая ситуация. Конечно, как бы берегали, хотели, чтобы оно все нормально. Просто нелепый случай. Была тишина, все, никаких не было, ни это. И тут прилет такой. Я находился буквально от них в 3 метрах. И сразу хлопнуло, и все. Они погибли. Я остался жив. Да. Я погиб бы, хлопец молодой бы, хай бы жил. Такая ситуация. Перед этим дом сгорел. Ваш? Тоже, да. 10 числа. В районе Кольца, в районе Шевченко, там бои ж были там через, невезуха такая же. Така ж ситуація у всіх практично. Коли вони зайшли до нас в село туди, то вони свої всі САУ розташували поміж людські хати. І обстріли Чернігова, і там, куди вони стріляли, вели от якраз від нас. Да.
5-10 метрів від житлових будинків люди, а вони поставили свої танки і стріляють. Ми там були в окупації, і коли поранило чоловіка, довелось рятувати, бо в нього була артеріальна кровотеча, наклала жгут, треба було вивозити. Окупанти знали, що ми поїдемо, все ж таки пару разів, не знаю, чи повітря, чи так стріляли, але ми всі виїхали. У нас їхало 7 в одній машині. Чоловік спереду з водієм, ми з моєю свекрухою і сестрою рідною ззаду, а наші діти в багажнику. Будемо далі їхати лікуватися, бо проблеми ніяк не заживає. Вже 3-й раз пересаджували судину, вену з нижніх кінцівок. Доводиться далі лікувати, тому що вже з 19 березня лікуємося, ніяк не вирішили. Будете кудись за кордон? Ні. Поки що в Київ. Ми не доїдемо за кордон, не доїдемо, нам треба кудись ближче. До київських лікарень плануємо поїхати. Бо тут світла, води нема, тобто все ж таки важко персоналу без світла і води працювати. Це ж зрозуміло, це ж лікарня. А в Буча були, ні? Було. Кошмар, да? Ці апарати нам дуже були конче необхідні, але вже зараз почали приходити. Апарат зовнішньої фіксації, АЗФ називається, стержневий. Це дуже він має накладатися лікарем впродовж максимум 10 хвилин. І це стабілізує і врятує життя хворому. Знімає шокові стани, кровотечу зменшує, все остальне. Тобто це така штука, яких... Тепер я знаю, що їх має бути мінімум 100 відділень, про всяк випадок. У врачей нагрузка сумасшедшая. Це ви тут живете, я так розумію, разом з папою? Ну, зараз так, бо нема де добратися, і вдома немає ніяких комунікацій. От. Ну, в принципі, плануємо, вже дуже хочеться вдома спати. І у нас майже все травма, мінно-вибухова травма, черга за хлібом травма, авіаудари, це все наші пацієнти. Травматологія була коли у вас нас... провезли купу людей, як ви справлялися? Ну, так і справлялися. В 3 операційні, по 3 столи, всі ми, хірурги, урологи, всі, хто має хірургічний профіль, всі робили все одне і те саме. І, до речі, тоді травматологія займала 4 поверхи нашої лікарні. У нас було 100 з чимось пацієнтів, і це всі з тої травми, з авіанальотів. Тобто, багато у нас і до сих пір зараз люди лежать. А оце попадання там. Да, тут дырка была, мы вже заділали. Всі двері, бачите, все, що ви бачите, це все наслідки. Навіть тут двері повиривало тоді. І це ви всі були на робочому місці, тут були пацієнти? Ну, звичайно, як же. Це був звичайний робочий день. На жаль, більшість персоналу, звісно, виїхало. Да, частково хтось був заблокований в навколишніх селах, не змог виїхати, тому що достатньо блискавично все вийшло. Але ж більшість свідомо уїхала на Західну Україну. І тут залишився, так би мовити, костяк, якщо можна так казати. Це біля 300 лікарів і медичних сестер, і молодших медичних сестер. Ви, я так розумію, все-таки вважаєте, що вони не мали би їхати, лікарі? Я не те, що вважаю, це моє святе переконання. І не тільки моє, а й всіх наших колег. Вибачте, ми працюємо в стратегічному закладі. Ми працюємо в закладі критичної інфраструктури. Ми всі давали клятву. Більшість із нас військовозобов'язані. Ну як можна залишити свої місця? Ну а як би так всі зробили? Ситуація. Всі б зробили, поїхали, повісили б замок на лікарню, да, і вмираєте так, чи ну як? Ми боїмося там обстрілів, бомбьожок, там, і ми боїмося, але ж ми працювали тут. А що робити? Ну така наша робота. Тобто люди працювали і працюють 24/7. А от коли відбувся цей напад, коли лікарню обстріляли, тоді вже було набагато важче. Завила у нас сирена протипожежна, спрацювала сигналізація.
ті пацієнти, які приходили амбулаторно на прийом, всі кричали, всі кудись бігли. Після цього повилітали майже 95% вікон, які ви бачите, всі скляні вітражі, які були на переходах. Були поранені декілька наших лікарів, медичних сестер. Більше 800 осіб ми це поховали. Отак. Це медична документація, все це великий об'єм робіт. За місяць 800, За місяць, так у вас було раніше скільки людей? За рік було 800. В принципі, потужності морга не розраховані на такій кількості. Ми, коли був ковід, нам здавалося, що це вже більше взагалі не буває. Коли тут було там по 18 за день померлих, це було багато для нас. А тут в 2 рази більше, ніж було, і звісно, що ніякої, мови про якісь поховання зразу не велося. І у нас був цей морг, фактично закладений до кількості 100-120 тіл. Вони лежали на полу, вони лежали на столах, де тільки було можливо, бо взагалі не було куди їх складати. Потім ситуація трошки вирівнялася. Налагодилася система поховань, почали потрошки виробляти труни з необробленої деревини. На той момент, в принципі, нам здавалося, що це набагато краще, ніж поховання без нічого. Треба було все власноруч, не дивлячись на те, хто ти, доктор, лікар, чи санітарка, чи лаборант, виносити, вкладати, забивати. Всі ми навчилися забивати цвяхи. Потім пропало світло. Це була проблема, да. Добре, що на вулиці було мінусова температура. Тобто ви тримали на вулиці Ми оце ж гробах? завантажували в такі гроби, і вони тут спочатку стояли і тиждень стояли. Але була мінусова температура. Люди до цього ставилися, як мені здалося, з якимось порозумінням. Не було такого якогось жаху, що там тобто всі тут літали міни, стріляли. В общем, така ситуація досить напружена. Вікна у нас випадали, гупало. Тобто зараз ситуація трошки стала краща. Тим не менше, у нас залишаються ще поки не впізнані тіла. Це тут, там, в рефрижераторі? В рефрижераторі при мінусовій температурі. Вже їх віддали. Ми їх на судову медичну експертизу віддали. Треба буде ДНК. А багато у вас приходять таких, що шукають? Своїх, так? Я була з першого дня війни, було дуже багато людей. Дуже багато. Спасибо руководству, що так постановило, що придбали гроби, і все пішло потім у нас по плану, по ходу дій, що ми всіх зложили тоді в гроби і прямо хоронили. А це намалювали, щоб гроб, хоронимо гроб і ставимо таблички, бо хрестів дуже багато треба. І по них тоді вони шукають своїх покійних, а потім вже встановлюють чи хрести, чи перехоронюють, це вже воля їхня. Труни робили, Зеленбуд тільки клепав труни. А ховали, коли не стріляли? І коли стріляли. Ховали, бо треба ж було ховати людей. Ховали. Але тут трохи було тихіше, ніж на тому кладовищі. Але все одно стріляли, гупало, прилітало. Я бачу, в основному пожилі люди, так? Ні, багато молоді. Багато молоді. 62-го року. Ага. А це ви тільки зараз знайшли, де? Тільки ми взагалі не знали. Його 15-го заховали, 25-го тільки ми знали, що убитий. Бо він сам залишився, да, вдома? Так, сам вдома був. А тепер оце знайшли, пошукали, хоч могилу, щоб де знайти. Знайшли могилу тільки.
На цьому кладовищі це алея, де ховали загиблих воїнів, які загинули в АТО. Недавно побудували капличку. Ну, бачите, війна прийшла до них і до мертвих навіть. Знову. Тітарчук, позивний теща. В ДАПі. В аеропорту, так. Да. Як мені розказували кіборги, які там були, що єдиний, хто от завжди приїжджав на своєму танку. І коли його підбили танк, і він загинув, більше туди танкістів ми і не бачили. А потім він погиб. Так що, да, війна к ним вернулась знову. Межа міста. Це такий був район Новоселівка. Заправка була. Да, тут заправки були. Здесь где-то хоронились в огородах. Особенно в селе, те, которые там вот рядом. Там, там вообще туда, куда не заходили уроды. Добрий день. Ми журналісти. Громче говорить. Ми журналісти, кажу. А? Ми журналісти. Журналісти. Да не будет толпа. Снимай. Перепонки полопались. От взривів? Да. От риба все. Глухой став. Пережив увесь этот ад. Мне 70 годов, я на цій землі прожив і не ушел. І остався жив. Слава Богу. А нам сказали, що когось з сусідів ваших поховали тут в городі. Що когось з ваших сусідів тут в городі поховали. Похоронили. Что? Хоронили кого-нибудь тут в городе? Хоронили. В городе? В городе? Племянники похоронили. Хрест стоит. Тут. Утишковали те по погребах. О, аккурат попало. В погреб. Да. Ті жив, поставалися жінка і це. А його ні. Була похорона хлопці з Ульяновки. 7 чоловік у те, то похоронили тут таки. Ну, лежить. Факт, есть факт. Ой, города и все. Что тут творилось, я, блядь, не дай Бог, блядь, Путину на том свете не будет покоя. Не будет покоя ему.